Посол Литви вручив главі Української греко-католицької церкви Блаженнішому Святославу пам'ятну медаль, присвячену ювілею святого Йосафата. Подія відбулась в резиденції глави Української греко-католицької церкви в Києві. Медаль від уряду Литовської республіки вручив надзвичайний і повноважний посол Литви в Україні Вальдемарас Сарапінас. Для мене велика честь та радість вручити цю пам'ятну медаль вельми шановному його святості, главі Української греко-католицької церкви, архієпископу Києво-Галицькому Блаженнішому Святославу Шевчуку. Ваша святості, велике спасибі. Для мене це велика радість і велика честь. Глава Української греко-католицької церкви також заявив, що Литва стала єдиною європейською державою, яка відзначала 400 років з дня мучеництва святого Йосафата на державному рівні. Я хочу подякувати, що справді Литва святкувала цей рік на державному рівні. Мені дуже було приємно підказати, що Литва єдина, яка це зробила. Понад 40 різних подій, церемоній, виставок, і ви відкривали, і книги, і монументи, так що... Тому прийміть від мене особисто на ваші руки, як посла Литви в Україні, слова глибокої вдячності. Нагадаємо, 2023 рік у Литві був проголошений роком 400-річчя мучеництва Йосафата Кунцевича. Цим Сейм Литовської республіки вказав на важливість постаті Йосафата для історії й культури країни.